Багато просять прокоментувати новину про те, що Богдана пішла в серію. Можете сказати без коментарів, ми зрозуміємо. Так, а чо без? Давайте з... Ну, тема по Богдані була актуальна для головнокомандувача Збройних сил через, з одного боку, бажання, ну, в першу чергу, бажання відпрацювати технологію виробництва стволів, артилерійських стволів для артилерії. Неважливо, 152 чи 155, там ті 3 мм з точки зору виробництва суті не міняють. Станом на минулий рік ДКР по Богдані не закривався, все фінансування виділялось і йшло відповідно до плану, назвемо це так, з врахуванням всіх тих недоліків, які, чисельних недоліків, які були виявлені на етапах стрільб, які проводилися на одному з полігонів на півдні, по яких начальник ракетних військ і артилерії Маліновський робив відповідну доповідь, на якій я був присутній, і що. І на цей, ну, на минулий рік фінансування було. Так як гроші були закладені, після того, як так чи інакше війна від Києва відійшла, проєкт продовжили реалізувати з силами українського ОПК, з залученням ряду наших різних підприємств, але вже зрозуміло, що не в Краматорську, ну, бо не в Краматорську. Я думаю, що в лютому, можливо, в березні буде якась більш медійне публічне представлення. Там є нюанси по шасі, воно інше. І є багато напрямків модернізації проєкту. Ну, умовно кажучи, там Богдана 2.0, 3.0 і, можливо, 4.0. Пам-пам-пам. Що ще сказати? Що ще сказати? Що хочеш, то кажи. Так питайте, і це така ж... Чи взагалі ми можемо ну, наше ОПК запустити її в серійний випуск? Ця тема дуже політизована і тема дуже медійно зручна. Дуже круто виходити якомусь політику /чиновнику і казати, що ми, патріоти, підтримуємо вітчизняного виробника, створюємо українську зброю, бла-бла-бла-бла-бла. Це... дуже зручна позиція. Дуже круто хвалить українське, незалежно від того, воно хороше, погане, треба, не треба і так далі, і так далі. Це за замовчуванням історія, яка вигідна, вигідно продається суспільству. Тому в неї так чи інакше будуть вкладати. Хороша вона чи ні, ну, так звана Богдана 2.0, або, це, або можливо навіть вже 3.0, ну, покаже час і практична експлуатація. Вона доволі сильно відрізняється від того, що було продемонстровано перед цим. Я з декількома людьми спілкувався, які безпосередньо мають відношення до її виробництва, і, ну, там, різні думки, різні відгуки. Чи можемо ми щось робити? Можемо. Чи це будуть сотні? Очевидно, ні. Десятки, да. Чи треба? Ну, я не знаю. Ну, нам треба боєприпаси зараз. У нас зараз артилерії більше, ніж боєприпасів. Тому для мене більш перспективним був би напрямок розгортання повноцінного, величезного якогось замкнутого в ідеалі циклу виробництва всієї лінійки боєприпасів під все. Бо, ну, бо про це всі військові говорять, що треба БК, що зброї типу вистачить, ну як зброї, арти плюс-мінус мінімально вистачає, але толку, якщо у вас є дивізіон там сімьорок, а снарядів по там 10 в день на ствол. Тобто питання не в кількості стволів, питання в кількості БК зараз. А так, я думаю, що цього року десь 10-20 штук зроблять.